Премія для «Слуг народу». Поки у Трускавці депутатів нагороджували «Оскарами», секретні матеріали вирішили присудити їм анти-Оскари за їх дивні вчинки та протизаконні дії. Хто у якій номінації відзначився – дивіться. Політичний «Оскар» для народних «Слуг». Вас, бачу, нагородили. Добре. Там такою нагородою, як наполегливість року. Ну, нагородили, і що? В Трускавці на великій фракції «Слуги народу» не лише працювали, а й отримували премії. Оскар подарували. Ну, Оскар такий. За плідну роботу відзначили 10 депутатів. Одна із них – Галина Янченко. Ви були визнані інвесняною року в Трускавці. Фракція так постановила. Її номінація «Інвестняння» доволі серйозна. Дійсно, фракція хотіла відзначити, напевно, що тих депутатів, які проявили якусь там цілеспрямованість і змогли щось досягнути в своїх напрямках. Деякі інші також, адже відзначили Данила Гетьманцева за кількість і якість, Ігоря Копитіна за відповідальність року та Марію Мезенцеву як євроінтегратора року. Але не обійшлося і без конфузів. Фракція у нас не втрачає почуття гумору. Галину Третьякову відзначили Оскаром за наполегливість року. Я от на оці грамоти і нагороди не дуже так дивлюся. Це за те, що вона попри хейт за свої дивні висловлювання. Ми отримуємо дітей дуже низької якості, які призводять до того, що вони теж сідають на публічні кошти. Стояла на своєму. Так. На цьому тижні. Так. Людмилу Буймістер визнали червоною кнопкою року за відмову голосувати у принциповому для партії закону про олігархів. Він сказав про те, що вони будуть розглядати питання щодо виключення мене з фракції, але мені здається, що таке рішення повинен все ж таки приймати президент України. Ходять чутки, що за таку поведінку Буймістер можуть виключити з фракції. Але якщо б Оскар для «Слуг народу» вручали ми, а не фракція, наші номінації були б куди цікавішими. Кращий звуковий ефект заслужив би Давида Рахамія та Олександр Корнієнко за слова про корабельну сосну. У номінації «Полуничка» переміг би Богдан Яременко за свої переписки з повіями. Номінацію «Наплювати на закон» отримав би Микола Тищенко, який двічі пихато порушував карантин. В чому зв'язок, не зрозуміло. Вопроси. А номінація «Найкращий фільм про тварин» дісталась би Євгену Брагару. Якщо елітної породи, то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Найкращий ремейк ми присудили Олені Копанчук і Сергію Литвиненку. Це за кнопкодавство. Я хочу вибачитися за те, що вийшло. Для мене це буде важливим уроком. Ну а статуетка примарного гонщика відійшла б до Олександра Юрченка за його їзду на Ford Mustang у стані сп'яніння. Наші вигадані номінації, а вже ж не більше, ніж іронія. Але водночас чудовий метод згадати, бодай, невелику частину дивних вчинків наших слуг. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.